Коти окупували ліжко. Не можу його застелити, тому що марно. Втомилася бігати по двору, лазити по деревам, ловити мишей. Вона дуже втомлена, їй треба відпочивати. Так, Марковичі, так, Марковичі. Втомлена п'ється. Пухната, така пухната. Це її крісло. Якщо тут хтось сидить за комп'ютером, то Буся приходить, їй завадить руки, типу, геть, бо я прийшла вже на своє місце спати. І теж мурчить. Мурчить, кошечка, мурчить. Цей хлопець любить спати на зуті. Тако заскакує на полицю з зуттям і спить. Я не знаю, чому він так любить. Він зранку вон погуляв, я йому помила лапки, помила мордочку, всього не купала. І залізав оце на кросівки і спить. Всі на своїх місцях, коротше. Сьогодні на обід у мене буде паста з квасолею. Ось таку червону квасолю я купила в банці. Я обожнюю саме червону квасолю. Завжди купую тільки її. Ну, не обов'язково цю фірму, я взагалі вперше купила. Я маю на увазі, що червону я купую завжди. Ось така паста. Можна будь-яку. Головне, щоб вона була невеликого розміру. Купила декілька печериць. Я зазвичай, коли готую таку пасту, я взагалі обожнюю пасту з квасолею, пасту з сочевицею в холодний період часу. Ну, тобто, от, взимку, восени. Для мене ці пасти, вони ситні такі, теплі. Влітку я не можу їх їсти, тому що вони дуже ситні. Це такі зимові пасти. От, зазвичай я обсмажую печериці, додаю банку разом з цією рідиною туди в сковорідку. Ну, відварюю пасту і типу все це перемішую, але класно ще додати типу бекон сюди обсмажений або якусь ковбаски, ну що-небудь такого. Тому зараз буду шукати, що в мене там є в холодильнику, і буду готувати. Ось так виглядає готова паста. Залишилося тільки присипати пармезаном і обов'язково трішечки червоного гострого перцю чилі. Я обожнюю пікантну пасту. Смачного нам. І ви приготуйте, тому що це мега смачно і мега просто. Нам в сільпо завезли пітахаю. Ну це взагалі просто по-багатому. Я ніколи в житті не куштувала цей фрукт. Того, що завжди він якийсь сухий, непонятний, якийсь пов'яло, знаєте, це зайшла в сільпо, а воно прямо таке, гляньте, ніби таке свіженьке на вигляд. І цілий ящик привезли, прямо така гора, знаєте, всі люди брали, думаю, ну я візьму. 280 гривень кілограм. Оці дві штукенці заважили майже 700 грам, щоб ви розуміли. Так що зараз будемо пробувати, що воно таке. Вау, яке воно гарне. Подивіться, яке воно гарне. Просто клас. Сподіваюся, що воно смачне, не тільки гарне. Міч. Міч винюхує. Якби мені сказали описати цей фрукт, я навіть не знаю, що би я сказала. Якщо тако на нього дивитися і їсти, то можна сказати, що це типу буряк підсолоджений. А якщо заплющити очі, то, то я можу сказати, що це якийсь фрукт, не надто твердий, не надто м'який, зі смаком водянистим.
От в нього немає якогось солодкого, суперсолодкого смаку, чи навпаки кислого, чи він просто нейтральний, розумієте? От ти коли його їсиш, то розумієш, воно таке якесь нейтральне, консистенція типу ківі, а смак просто нейтральний. От не солодке, не кисле, ну от ніякий. Сказати, що це смачно, я не можу. Просто, ну, прикольно. Цього разу з Айхерба приїхали тільки вітаміни, тому що лікарка виписала Алісандрі вітаміни. Я вже вирішила собі заодно купити. Випадково замовила дві посилки, то одну буду віддавати мамі і сестрі. Нам залишаю одну з Алісандрою на двох. Це омега-3. Ну, ці препарати виписала лікарка Алісандрі ніби як від стресу і так далі, для підтримки чого-то там, не знаю чого. Я раніше приймала омегу, а потім якось відмовилася від цих бадів, а зараз думаю, ну, спробую ще раз пропити, тому що я пам'ятаю, що коли я приймала омегу іншого бренду, правда, а в мене менше волосся випадало. Тому такі справи. Одну собі, одну Алісандру. Вітамін Д так само. Взагалі лікарка сказала, що для профілактики можна пити в зимовий період вітамін Д. Він допомагає зі стресом справлятися і ніби як енергію дає. Я так само колись приймала, моя лікарка також мені казала, що можна приймати ось таку дозу в якості профілактики в зимовий період. Тому най буде, якщо це додасть мені енергії, то я буду дуже рада. І магній, ось такий, я вже колись його приймала, мені його назначав лікар. Ну, не конкретно цей, просто магній, він розслабляє, ніби як розслабляє мишці, як це сказати українською, я не пам'ятаю. Якщо є проблеми типу мастопатія, коли зажаті ніби як м'язи, о, згадала, то можна спробувати попити в комплексі з тим, що там назначає лікар, ще і магнезіум. Він допомагає розслабитись в цілому і в тому числі розслабляє м'язи. Ну і, звичайно, допомагає зі стресом так само, нормалізує сон, все перевірено точно, тому я магнезіум приймаю саме ввечері. Все, ніякої косметики в цей раз, тільки вітамінки. Так, друзі, у мене розпаковка від підписника. Ось така от. Це мій улюблений підписник, він завжди мені дарує якісь такі приємні дрібнички, знаєте, смаколики в тому числі. Цей підписник завжди ставить мені лайки, навіть якщо він не встигає подивитись моє відео, лайк обов'язково поставить. Зараз він в сусідній кімнаті з Мічем, а розпаковку роблю я сама, тому що це все мені. У нас в місті є така кав'ярня, Небесний Мигдаль називається, і в них дуже-дуже смачні еклери і взагалі солодощі. Я обожнюю їхні еклери найбільше. А сьогодні тут прям набор. Зараз буду з кавою насолоджуватись. Прийшов час мого улюбленого капусняка. Я дуже часто варю капусняк в холодну пору. Готова їсти його просто майже щодня. Я варю капусняк на свиних реберцях. Кладу багато прям реберець. Кладу мало картоплі. Прям мало, тому що я не люблю картоплю. Я люблю, власне, капусту. Тому я кладу багато реберець, мало картоплі і багато капусти. І більш нічого. Ну, і зажарку, звичайно. І все. І обожнюю цю страву. Міч.
Міч любить свіженької водички попити. Зараз буде купатися. Міч купається кожного дня. Він вже звик. Якщо дуже дощить, або він якийсь лінивий і не хоче гуляти, то він виходить буквально на 10 хвилин, йому потім лапки миє і все. Але якщо він цілий день на вулиці, якщо він бігає, порпає там по городу, по саду з Лелою і Белою, то я обов'язково його купаю. Він дуже любить спати з нами в ліжку, тому ну, я просто по-іншому не можу. Все, він починає нервувати, чекає. Моя вода біжить, а вона мене не купає. Так що йду купати собаку. Зняла гель-лак з нігтів, ось так вони зараз виглядають. Таке враження, наче я гола. Я, напевно, рік, ну трішки менше, носила гель цього разу. І от зараз вирішила зняти, не знаю, наскільки мене вистачить, тому що, в принципі, мені подобається гель-лак. Мені подобається, що постійно можна змінювати лак на нігтях і що він тримається там. 3 тижні. У мене якоїсь такої особливої проблеми з кутикулою немає. У мене от по бокам ці ковбаси, я називаю, наростають, вони мене дуже дратують. Ось тут от грубіє шкіра, це мене найбільше дратує. Ну, такі от, бачите, нігті після гелю ніби нормальні. Ну, зрозуміло, що вони трішки травмовані, їм треба відрости, набратися сили. Ну, побачимо, наскільки мене вистачить. Звичайно, я читала дослідження з приводу шкоди з цієї лампи для нігтєвої пластини, в цілому для організму. А ви знаєте, що я скажу з цього приводу, що диму без вогню не буває. Це те саме, що з антиперспірантами, конкретно з солями алюмінію, також не доведено. Шкода для організму, але ну, я на собі перевірено, що якби, краще без солі алюмінію. Те саме стосується і гель-лаку. Я впевнена, що скоро ці дослідження вийдуть на новий рівень через певну кількість років, і ми будемо шукати якусь альтернативу. От, ну поки так, знаєте. Знімаю гель, потім повертаюся. Останній раз я не носила гель 1.5-2 роки. Напевно так. Коли почалося повномасштабне вторгнення, і, власне, тоді вже ні про який гель-лак не йшла мова, і повернулася я до нього ну, пару місяців назад. Мені здається, навіть менше року я була з гелями, і оце знову зняла. Побачимо. От, мене тільки от напрягає, що мені треба постійно самі це все обрізати. Коротше, що я хотіла показати. Ось мило я розпакувала, ось таке Muschio Bianco. Зроблено в Італії. Це мило мені дарувала Альбіна. І воно дуже приємне. От. Я його в мильницю поставила. Таке воно велике. Боже, воно таке пахуче, таке гарне. Мені хочеться ним намилитись. Дуже пахуче мило. Таке приємне, звичайне. Ну, пахне оцими квіточками, я навіть не знаю, що це за квіточки, що це таке. Ну, класне мило. Обожнюю кускове пахуче мило. Так, от в мене скучають брокколі, які ми ніяк не можемо доїсти. Вже 3 дні їм, і вирішила з ними зробити пиріг. Сир моцарела. Ось такий я купую. Він, типу, не дешевий. Це вже я лаваш робила. От відрізала. Такий, ви поняли, він, типу, такий тверденький. Такий сир. На тарточку зараз натру. Просто у мене ковбаска, але, ну, звичайно, бажано якийсь бекончик там, чи якийсь грудінка. Підсмажити на сковорідочці, буде дуже хорошо. Але в мене нема, то я просто трішки ковбаски підріжу для запаху, знаєте. Тісто філо, таке в премію, в мене завжди є в морозилці, таке тісто, воно тоненьке. І кисломолочний сир.
От це все. Ще закалапутюємо. І слоями я перекладу з оцим тістом. І потім заляю вершками, взбитими з яєчком. І буде в мене пиріг. Так, ну своє деко я змастила вершковим маслом. Так, хорошо. Вже перший поклала, бачите, лист тіста філу. Я хотіла сказати, що я не заливаю заливкою кожний там слой. Ні. Я спочатку так от тісто, потім там брокколі, ковбаска, сирок. Знову тісто, брокколі, ковбаска, сирок і так далі, аж до верху. І потім тільки буду робити заливку і все це діло заливати. Так що починаємо. Ось так от чуть-чуть, німножко, і зверху. Знову тісто і так до самого вершочечка. Так, от така заливка. Два яйця і вершки. От такі в мене. Які було? 10%. І залью зараз пиріг. Він, ну, верхній слой просто тістом я закрила, бачите? І зверху заливочку. Ну так, хорошенько, щоб вона в ці щілинки позаходила. Отак це діло виглядає. Ну і в духовку до готовності, я знаю, може півгодинки десь так. Покажу свою новинку. Juliet Hezegan Sunny Side Up. Цей аромат мене замучив. В тому плані, що я дуже довго думала, потрібен він мені, не потрібен, купувати, не купувати. Поки я думала, він ріс в ціні. Але коли побачила на нього гарну ціну, вирішила все ж таки хапнути. Це аромат такого, ну, не зовсім молочного сандалу, я би сказала, молочно-соленого, напевно, сандалу. Отак от він межує. Сіль і цукор. Молочно-солений сандал, який потоплений, потонувший в кокосовому молоці. Дуже цікавий. І, знаєте, я почала в ньому відчувати якусь перчинку, от якийсь перчик почала відчувати. Тобто, ось цей сандал молочно-солений, втоплений в кокосовому молоці з там дрібкою перчику. Так я його відчуваю. Він, скоріше, літня історія, все ж таки. Я його от буквально пару разів поносила, ну, тому що тільки купила. Але все ж таки це така більш літня історія, кремова, затишна. Дуже приємний аромат. Я не фанат бренду Juliet Hezegan, взагалі молекулярних ароматів, але це третій флакон від даного бренду в моїй колекції. І я, в принципі, задоволена, тому що, ну, мучив мене цей аромат. Я все завжди думала, потрібен, не потрібен, а от уже не буду мучитись, так сказати. Прийшли в ліс пошукати грибочки. Поки що тільки мухоморчики нам зустрічаються, такі цікаві. Так гарно в лісі. Так пахне сухою деревиною і при цьому сирістю і грибами. А я надушилася ліриком від Амуаш. Це просто вау. Просто вау.
Ось наче хороший гриб. Зараз будемо рвати кілька і запитаємо людей, тому що ми самі не знаємо.